I'm standing in the corner watching the punches fly as the tears keep rolling down my eyes. I keep on moving, holding my hands up high, fighting through the minutes, through my. На дворі спекотне літо. Студенти КНТУ, хто на Мальдівах, хто на Балі. А вступна кампанія 2014 у самому розпалі. Скажіть, будь ласка, чи великий зараз потік абітурієнтів? Так, в цьому році дуже багато абітурієнтів, але в нас добре, що налагоджена система, і ми стараємося приймати швидко. А скажіть, з яким настроєм приходять до вас абітурієнти? З різними, але взагалі з позитивним. Дякую. КНТУ є одним із найкращих вищих навчальних закладів України. А давайте ж дізнаємось, чому абітурієнти обрали саме його. Це дуже хороший вуз, мені дуже подобається. Я года 3 назад ще планувала сюди поступати. КНТУ – це той вуз, якому навчають серйозних фахівців своєї справи. Ну, тому що тут гарні перспективи. Після навчання можна отримати гарні перспективи в житті. Це один з лучших економічних вузів в нашій країні, тому я його обрала. Батьки. Просто вирішила, що тут цікаво. Ну, є багато виборів. Один з них, як економічний, один з економічних вузів Києва, тому я вибрав саме його. Сосиска в тісті в КНТУ є справжньою легендою. А що ще про наш університет знають абітурієнти? Цікавий вуз, гарно навчають. Тут все близько розташовано, тут все зручно. Домашній такий уютний університет. Ну, знаєш, що він дуже популярний серед студентів, він є найкращим. Класна общага. Наші абітурієнти приїхали з різних куточків України. З Нововолинська. Черкаси. Миргород. З Житомирської області. З міста Миронівка. З Києва. З Троєщини. Вступна кампанія у самому розпалі. А ми бажаємо шаленої вдачі нашим абітурієнтам. До зустрічі на посвяті!